Вітаю, ось зараз дивиться волонтерський рух 2015. Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас в студії представники волонтерських організацій, трьох основних, які є на Тернопільщині. Це логістичного центру допомоги бійцям АТО, самооборони Майдану і Автомайдану. Також у нас є студентка-волонтерка Уляна Панько в іншій студії. Отже, підбиваємо підсумки цього року. Почнемо, напевне, з того, що представники від логістичного центру Христина Фіціца і Богдан Кіндій буквально сьогодні, так, повернулися із передової, там возили допомогу, і хочеться почути, власне, ваші найсвіжіші враження з того, що на сьогодні там потрібно, і що тут потрібно казати, щоб та допомога там була. Не тільки людям, але й владі також. В першу чергу, доброго дня. Слава Україні! Слава українцям і нашим хлопцям, героям, які, незважаючи ні на що, тримають оборону нашу, тримають наш захист. В них дух дуже сильний, міцний. Вони готові боротися, тільки їм цього не дозволяють робити. Їм не дозволяють стріляти, їм не дозволяють відповідати на обстріли. Їм нічого не дозволяють. Постійно говорять про перемир'я, про те, що важка техніка повинна бути постійно відведена, нічого не повинно допереду приступати. Ну, тобто, все там повинно бути тихо, чого насправді немає. Ночували ми з Богданом, і з нами їздив ще наш постійний волонтер Андрій. Відверто вам скажу, Андрій не палив 3 роки. Поїхавши в АТО, він почав палити. Може, я його здала зараз, але він побачив те, що хлопці мають сильний дух, і те, що наскільки держава і влада не любить своїх сильних духом захисників. Можливо, їх на екскурсію туди возити? З радістю, чесно. Нехай вони відчують на власному розумі, на власній, от, якщо в них є цей розум, на власній шкірі, як живуть, в яких умовах перебувають хлопці. Вони насправді, вони собі умови ці створюють самі, незважаючи на те, що їм дається держава наша. Ну, можливо, якраз і під Новий рік організуєте акцію представники влади в АТО. А насправді туди ніхто їхати не хоче. Якщо їдуть, то десь там з краєчку, прокататися десь на бетері, зробити, пофотографуватися, селфі, круто, все класно, відвезли допомогу, всі білі і пухнасті. А приїхавши трошки ближче, де є обстріли, де насправді важко інколи просто перебувати, вони туди не поїдуть ніколи. І колись була така думка навіть в Фейсбуці створити 2 батальйони, один з синів і дітей представників Верховної Ради, Кабінету міністрів, а інший з Міністерства оборони і Генштабу. От і хай би повоювали, мабуть, війна закінчила б все на другий день. Бо ніхто не хоче, щоб їхні діти помирали і гинули за те, що комусь це вигідно, комусь це потрібно і хтось на цьому заробляє гроші. Вибачте за відвертість. Пане Богдане. Добрий вечір. Наскільки от Христя це все казала, це все є правда. Можна додати до цього всього, що, от, наприклад, перед взяттям Комітерного, взяли Комітерного, тут до новинок вже висвітили, підписали знову перемир'я 23 грудня. Так можна забрати і пів України. Забрали село, забрали місто, підписали перемир'я. Ну, чесно сказати, не розумію, що ця влада наша робить, що вона чудить. Це просто неймовірно, не вкладається в голові. І далі ж нашим хлопцям на деяких позиціях просто забороняють стріляти, опечатують цинки, рахують патрони, як не смішно, і вплоть пригрожують до кримінальної справи, якщо відкриєте вогонь. Завжди фраза в них лунає: ви що, хочете Третю світу відкрити? Ну, така приблизно правда. Так само з одягу хлопцям. Ну, прицепитись до влади, так якби. Візуально немає до чого. Видали, так видали. Ну, ця форма, цей одяг, він практично ні до чого. Він отак, в таку погоду. Це нормально. Підуть морози, все, хлопці позамерзають. І далі ж волонтери, далі ж народ підтримує армію. Так само ж возять туди теплі речі,
так само біноклі, так само тепловізори і так далі, і так далі. То, що було, так і є далі. То, що трошки краще з харчима стало. І то не всюди довозять. Інколи хлопці кажуть, що їм на позиції два тижні забувають привезти їжу. Або забувають, або немає транспорту, або немає пального, щоб довезти, або просто не вистачило. Тобто ми в Зайцево на позиції були, і вони кажуть, ми запитуємо, бо ми їм ласощі більше, подарунки до Миколая привезли. Дуже багато такого, що не кожного дня вони мають. Якісь термобілизну, якісь такі особливі речі. І ми кажемо, як вас з харчами, от що вам потрібно? Вони кажуть, та нічого, якось справляємося, щось вдома передають, щось волонтери інколи привозять. Але в більшості, каже, про нас можуть забути. От один тиждень привезуть, а може на наступний через два тижні приїхати. Можуть забути. Тобто є навіть такі моменти, що про них інколи забувають. Це по різних позиціях. Це дивитися, як на яких позиціях. На одних позиціях хлопці, от на щастя, під веселою горою фасад. Там хлопці зробили собі, так скажемо, бліндажі. Ну, ми називаємо їх Хілтон. Там просто красиво, приємно. Такий готель. Інші думають... як сказати, виходять, ламають, перестроюють. Це бригада на бригаду не показується. В кожної бригади свої правила. Хто облаштовує свій побут, бо знає, що буде зимувати, волонтерів просить різні будівельні матеріали, речі і так далі, щоб побудувати собі теплий бліндаж. Інші, це правда, реальна правда, так само, що вони не мають що будувати, і влада їм на цьому не допомагає. Перевезуть, висиплять ліс. Хлопці також самі домовляються з місцевим населенням, що приїхав трактор, викопав той самий бліндаж. От і так влада нас, скажімо, піклується, щоб хлопці не позамерзали. Ті ж самі буржуйки. Ті ж самі буржуйки от, по Тернополі варять, по області, по Україні. Теж хлопцям доставляються, щоб хлопці не замерзали. Далі ж дрова. Дрова різають бензопилами. Теж волонтери, теж народ все. Світло, генератори – це все народ. Гаразд, ви от зараз почали перераховувати потреби. Це кінець 2015 року. Ми знаємо, що цей перерахунок був у 2014-му. Ми сподівалися, що до кінця року у держави все більше буде брати на себе цю нішу. І зараз давайте, от ви вже почали перераховувати, ще раз перерахуємо ті основні потреби військових, якими ви на сьогодні займаєтеся. Це дуже величезний пласт роботи. А це, якщо ви ним займаєтеся, то це говорить автоматично про те, що держава або дає недостатньо, або взагалі не дає. І тоді ми з цього сформуємо далі відповіді запитання, що робити, і запитання до влади. Будь ласка. В основному дорогі речі. В основному це те, чим якби не займається держава. Якщо потрібні... Тобто буржуйки, бензопили, так? Бензопили, генератори. Крім того, вони в одязі... Потрібні індивідуальні речі. Це є дощовики, штани, куртки гортексовські, які не пропускають воду і вітер. Це для спеціальних підрозділів. Тобто це не всім потрібно. Для когось потрібно просто дощовик, а для когось, який виконує спеціальні завдання, потрібні оці костюми. Кікімори, маскувальні сітки, прибори нічного бачення, тепловізори, біноклі, моноклі. Так само потрібно і флісові ці самі кофти, флісові, потрібно підштанники, термобілизна, термошкарпетки і спеціальне взуття, це є там на колінники, на локітники, це також для спеціальних підрозділів, тобто це не всім потрібно, звичайно. Тобто є в кожного приходу, коли ти приїжджаєш до танкістів, в них одні потреби, коли ти приїжджаєш до розвідки, в них інші потреби. Тобто в кожного підрозділу, в кожної бригади, в кожного свої напрямки роботи, тобто і в кожного є свої інші потреби. Але є загальні речі, які, такі як генератори і бензопили, вони потрібні, мабуть, всі. Дякую, Ліля. Власне, самооборона теж співпрацює з різними бригадами, там які потреби ставлять. Зараз, коли вдарять морози, гарантовано будуть потрібні бушлати, тому що... Куртки, які видало Міністерство оборони, вони направді є дуже холодними. Хлопці, які стоять на блокпостах, просять навіть часом банальних валяних або битих валянок. Кожухів просять. Є велика потреба в рукавицях, бо їх просто гублять. Також не забезпечуються хлопці транспортом в достатній кількості, тому основні звернення до нас зараз йдуть за автомобілями. Звичайно, купити його не так просто, тому мусимо постійно щось придумувати.
щоб заробити гроші на ці автомобілі. І в нас також додавалась тепер ще опіка над демобілізованими, тому у нас новий пласт роботи – це супровід демобілізованих, це юридична, це психологічна допомога, це допомога в оформленні земельних ділянок, роз'яснювальна робота і просто допомога в отриманні статусу УБД. Ну, слава Богу, нас там відправляємо практично з цим на військкомат, хоча бувають різні ситуації. Допомога і супровід в лікуванні. Є ситуації, коли люди повертаються хворими, і там аж до інвалідності, і треба знаходити кошти на їх лікування. Дуже часто ці кошти виділяються, але не завжди. Є ситуації, коли людина повертається, в неї вдома, наприклад, там або мама, або там сестричка молодша, або батько хворий, і на них не поширюються ці пільги. Тому мусимо шукати кошти і на лікування в таких екстрених ситуаціях. Також відправляємо людей на лікування в санаторії. Тобто роботи дуже багато стало. Можу сказати, що за останніх там 2-3 місяці значно в рази більше роботи. Тобто все, що було, і до цього ще такий величезний кавалок впав на наші голови. Додалося з тим, що люди повернулися з передової. Маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть. Вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, чуємо вас. Це вас турбує боєць 92-ї окремої механізованої бригади. Дуже приємно. Ігорку, привіт. Ми дуже раді тебе чути. Ми впізнали. Ми тебе знаємо. Привіт. Хочу вам всім подякувати за те, що ви є, за те, що ви робите для нас. Побажати вам веселого Нового року. Нехай в ваших сім'ях завжди буде злагода, любов і добробут. Веселого Різдва вам. Ну, Ігорку, хочеться сказати тобі, що бережи себе, але ти ж не будеш. Через то... Тримайся там, бережи Україну, а ми будемо старатися робити все, що ми можемо. Бережи руку. Так, і пальці бережи на руці. Завтра зайду в гості до вас. Чекаємо, кава є. Гаразд. Я дякую за ваш дзвінок, але окрім цього, я би хотів, от це якраз дуже важливо, коли бійці нас мають можливість подивитися і мають можливість зателефонувати, щоб вони ще й і говорили зараз тут в прямому ефірі свої звернення до представників влади, до Міністерства оборони, які потреби вони мають. Хотів би сказати, де, що попередні опоненти... Друзі говорили, що все так банально погано. Дійсно погано, але ми будемо, давайте будемо дивитися чуть-чуть правді в очі. Не все так погано в деяких бригадах. Тобто в нас є, славнозвісно, 79-та, чи супербригада, чи як її назвати, якою опікується в нас радник президента Бірюков. Тобто бригада в шоколаді. Якщо там... Їм на позиції Азов, 79-та, в них там на позиції кавуни завозяться, клубнічка з вершками, пташине молоко, інші хлопці цього не мають. Тобто, якщо прийшли з Канади ночники, отримала їх 79-та. Нову форму тестову, 79-та. Тото, тіто. Розумієте? У нас є... Як то кажуть... Це залежить від чого? Від командира? Від... Ні, це залежить від хто як лиже владі. Хто лиже краще, то і живе, блін, лучше. Ну, будемо говорити так. Тобто Бірюков опікується 79-ю. Це є радник президента. Значить, ми маємо все. Азов, аваковські живуть в шоколаді. Дуже круто живуть. Просто. Тобто там нема, ну не знаю. І якщо орієнтуватись на ці бригади, то виходить, нас армія дійсно в дуже гарному. Розумієте? Тобто йдеться про те, що можна забезпечити. Ні, але це з одного боку, це непоганий приклад того, що як можна забезпечити. І є, дивіться, з цього можна робити, бо ми сьогодні обговорюємо проблему, так? Ми з одного боку говоримо, що волонтерський рух 2015 упродовж року був дуже активним, а це означає, що ви дуже багато робили для армії. З іншого боку, ми ставимо запитання. Тобто, є інша медаль. Значить, щось недопрацьовано. Ви кажете, що є дуже багато зроблено в окремих цих, і це залежить від того, хто як опікується. А це можна сказати, що нехай тоді інші політики опікуються іншими бригадами, і хай
не вимагають от такого забезпечення. В цьому немає нічого поганого. Ігорко, я хотів би вас перебити. Взагалі це має держава цим забезпечувати. Ну, я про що й кажу. Вони ж з держави беруть. Вони ж з держави забезпечують. А кишенькові батальйони тримати. Питання стоїть, ну, в іншому. Тобто, немає за півтора, майже два роки війни чітко розписано майнового забезпечення бійця. Тобто, має бути в січні, але ніхто не знає як. Тобто, має бути поділена градація по роду військ, по забезпеченню їхнє. Тобто, військам спецпризначення не потрібно то, що піхоті не потрібно то, що спецпризначення. Не давайте пілоту ласку. Ми продовжимо цю тему, але маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас. Слухаємо вас. Можете говорити? Алло? Так. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я з Баража. Волонтер. І от дуже мені приємно, як ви це все розказуєте. Але саме основне, вся проблема в владі. Дуже багато розказують, як вони допомагають, що вони допомагають. І людей вибивають з колії, що держава забезпечила всім. А волонтери ходять і просять, щоб допомогти. От я би хотів ще через вашу організацію до Степана Барне. Пане Степан, ми були з вами на Майдані. Коли ми роздавали полонечки тим дітям, і ви казали, що ви такі доступні, так, будете допомагали, але на даний час – ноль. Ще. Гаразд. Дякую за ваш дзвінок. Можете телефонувати ще впродовж ефіру. До всіх глядачів звертаюся, що наш номер телефону записаний на екранах телевізорів. Ви його можете бачити. І код 0352, код Тернополя. Ну ось, будь ласка. Тобто має бути записане майнове забезпечення бійців. Розпреділене по роду військ майнове забезпечення, тому що не всім військам потрібно одне і те саме. По-іншому, сьогодні по великому рахунку бійці не можуть сказати, що ми мали би бути забезпечені тим, тим і тим, бо видали би їм перелік для цього офіційної дії. Є один загальний великий перелік, я переб'ю. Загальний великий. Так, але дивіться, що в нас виходить. Хлопці, які заходять на ту територію, умовно кажучи, нехай це буде там анти-ДРГ група, так? Їм валянки і бушлат по коліна, і тепла флісова білизна їм не підійде. Хлопці бігають, їм треба бути легкими, їм треба бути мобільними. Відповідно, цих треба одягати за всіма правилами кількашарового цього натовського забезпечення. Це коштує дорого. Це не треба для всіх, це треба для окремих спецпідрозділів. А в нас виходить, що і тим дали, умовно кажучи, пілоту дали ласти, а водолазу парашут. Розумієте? Виходить парадоксальна ситуація. Ну, але це ж не настільки складно. Це абсолютно не складно, але це не робиться. За півтори, ну, ви мали можливість, можливо, я знаю, що були зустрічі з Міністерством оборони. Нас не чують. Реально. Тобто ви сказали, це повітря. Що немає, там, не видано то-то. Давайте поговоримо так. 79-та має генератор? Звичайно, має. Машини має? Все має. Тобто, а 81-ша просить Нацгвардія, йдуть до них броньовані машини, скажімо, з підрозділів Нацгвардії в нас зараз воює хто? Донбас, Азов і перший Кульчицько. Всі інші стоять ззаді на броньованих машинах, все. Хлопці напередку їздять на машинах, які купили люди. І зараз видали закон, по якому там, да, всі хочуть зробити гарно, ми не можемо протягнути машини. Заїжджали. Але оця канітель, по-перше, затратна, по-друге, займає час. Уявіть собі, легше би було сказати, що так, як було зроблено літом, письмові частини, машина заїхала, і люди платять гроші, і тут вони ще мають втрачатися на всякі доручення, недоручення, віддоручення. Та інші випадки, коли просто люди купляють, підприємці купують автомобілі за кордоном, їдуть на кордон, і в них там просять хабарі. В розмірі 500-600 доларів. Уявіть собі, що автомобіль, який був придбаний для потреб організації, яка займається евакуацією і пошуком тіл,
вони не груз 200, вони якось Саман, Саган себе якось так назвали. Там, де наш отець Іван Гуня, так? Тобто, просто жахлива ситуація. Автомобіль застрягає на кордоні, хлопці вимагають хабар. При тому всьому, що всі бачать, що автомобіль іде з позначкою «Чорний тюльпан», що всі знають, що це автомобіль, на який чекає вся Тернопільська область. Тому що це реально це річ, яка дуже-дуже потрібна. Це хлопці, які виконують святу справу, розумієте? Причому підприємці самі купили це за власні кошти. А перетягнути – проблема. Інший автомобіль так само зараз мали проблему. Навпіл з одним з підприємців придбали автомобіль для розвідки. Скільки він стояв на кордоні? Чорт, на скільки, перепрошую. 2 місяці. Розумієте? А хлопці там бігають, пішки ходять там під водою і так далі, і тому подібне. Там, де вони могли реально зберегти час, здоров'я і просто життя. Тобто, щось робиться абсолютно. У нас таке враження іноді складається, вибачте за емоції, що наша влада не просто нам не допомагає, а вона просто нам заважає. Лілі, я вже скажу, повернусь до попереднього, що вони от зайняли село, там ДНР, ЛНР, сепаратісти. Жахлива... І знову перемир'я. Ну, значить, ми мішаємо владі дуже сильно цим. І жахлива ситуація цим часом буває з тою самою соціальною адаптацією, з виплатою соціальних пільг. Ну, це окремий великий пласт, ми ще поговоримо про це детальніше. Просто воно мені болить останнім часом дуже сильно. Передамо слово знову ж таки в іншу студію і попросимо Автомайдан трішки підключитися до нашої розмови. Ви теж та організація, яка постійно допомагає, яка, до речі, займається багато машинами, ремонтом машин. Ваша думка от на сьогодні, по-перше, з якими потребами до вас звертаються, до вашої організації є бійці з фронту, і чим ви зараз допомагаєте? І ваша думка того, як це виправляти? Ну, зараз чим ми допомагаємо? Зараз проводиться ремонт останньої машини, це УАЗ, в народі таблетка. До цього зробили швидку машину Toyota Hiace, забезпечили її всім необхідним, але оскільки поки машина ремонтувалася, а на це нам пішло близько 2 місяців, поки шукалися спонсори, нашій державі вже стала ця машина непотрібна. Тобто вона залишилася на балансі тубдиспансеру нашого протитуберкульозного диспансеру. І зараз її ніхто не витребує на армії. Але машина повністю готова, яка стояла на металоломі, стояла списана вже майже. Ми її підняли, за свої кошти все зробили. І дуже обідно зараз дивитися, як ця машина їздить по Тернополі, на яку шукалися там кожен болт і кожна копійка, щоб цю машину поставити на колеса і відправити бійцям. Дійсно, машина, яка в військових операціях себе дуже гарно показала. Детальніше про цю машину. Тобто, цю машину ви попросили в цієї структури, чи я? Чому вона не поїхала на фронт? Я не розумію. Машина стояла на балансі і стоїть на балансі на протитуберкульозному диспансері нашому. От... Звернувшись до головного лікаря, він сказав, так, ви можете її через обласну раду, ви можете її провести. Тоді ми звернулися до пана Катинського, він сказав, також питань немає, на зараз 128 бригада потребує швидку допомогу. От. І, я кажу, за той час, поки вона ремонтувалася, це близько 2 місяців часу, пан Катинський сказав, що в мене вже нема запиту на цю машину, тобто, поки чекаємо. Чекаємо ми вже півроку. І повторюся, мені дуже обідно зараз дивитися, як ця машина використовується в потребах такі лікарні нашої Тернопільської, хоча вона би гарно себе зарекомендувала на передовій. Ми знаємо, куди треба машину. Тут зразу в прямому ефірі ми вирішуємо, куди треба машину. Тобто у вас є інформація, де машина потрібна? Тобто є певна процедура, щоб машину зняти з балансу. Це робиться через обласну раду. Щоб йти правильними шляхами, на обласну раду це повинен подати наш воєнкомат обласний чи міський, і тоді машина поїде в АТО. Я думаю, що це можна зробити, в принципі. А де, власне, потрібна, є така нагальна потреба? Везде. Починаючи від мобільних госпіталів, закінчиться любим підрозділом, які мають безпосередньо зіткнення з ворогом. Тобто вивезти... Людину поранено. Такий прикрий випадок, я його застав, хлопці, виходячи з розвідки, нарвалися на мінне поле, боєць втратив п'ятку, поки його доставили до місця, з якого могла би забрати швидка, хлопці ампутували ногу до колін.
І знову ж тобто хлопці 18 кілометрів несли його на собі, тому що туди не могла заїхати стаціонарна швидка. Після чого ми там дали туди Т-4, який, слава Богу, два рази вмирав і воскресав. Йому вже треба пам'ятник поставити. Моніка. Тому то вже навіть ходить до легенди по одному із секторів, що хто у вас при смерті? Моніка. Я докажу, що зараз автомайдан зайнятий, ми складаємо прицеп, прицеп лафета. Лафета – це для того, щоб привозити з передової сюди на ремонт машинного обслуговування. І відносно він буде критий, щоб туди завозити продукти харчування, тобто, щоб впусту назад не їхати. Плюс, ну, дуже багато всі люди, які звертаються, також якісь по їхніх проханнях, якщо поодинокий випадок, то під Волчиському районі мені особисто прийшлось 3 рази їздити до голови селищної ради, щоб він вдові законно надав 2 гектари землі. Тобто за 3 поїздки це все рішається. Але чому, коли влада це зобов'язана робити, коли вона гарантує і родичам загиблим, і самим учасникам АТО, потім у нас піднімається питання, в нас немає кого призвати, мобілізувати для військової операції. Ми, от це стосується, так би мовити, частини демобілізованих бійців, оце це питання, ми про це поговоримо детальніше. Зараз приймемо телефонний дзвінок, а потім продовжимо. Будь ласка. Говоріть. Шановні волонтери, щиро вам дякую, я ще раз збаржу до вас. Якщо ви чесно то все робите, і ми то чесно робимо, дуже вам дякую і дуже вам низький поклін. Але дуже багато використовують, я ще раз дозволю собі сказати, є такий наш Степан, Степан Ішбарна, дуже гарний. Ми разом були з ним на Майдані, є такий Ігор Биконь, якщо ви знаєте, бункер, знаєте такий. Ми дуже багато там разом працювали, але то вони використовують Биконь, справжній патріот. А ти всі остальні, то воно так. Ну, у мене дочка прикриває. Не чути. Зараз вас не чути. Ну, якщо на рахунок Степана Степановича Барни, я не буду зараз когось захищати чи щось говорити. Пан Барна створив раду допомоги учасникам АТО при обласній адміністрації. На цих радах ми обмінюємося інформацією, ми заслуховуємо голів райдержадміністрації. Це йде дуже в користь. Це йде дуже в користь. Тобто, все ж таки, створено майданчик для діалогу, для того, щоб можна було спілкуватися. Для діалогу, саме для діалогу. Для монологу. Будем або сказати. Моно, або діло. Так, будь ласка. Далі цього монологу нікуди не виходить до діла. Гаразд, давайте ще не дамо слово, бо я бачу, що у нас є такі певні проблемні питання, на яких нам треба детально зупинитися, тому що час йде. Але хотілося надати слово Уляні Паньки, вона представляє студентів-волонтерів. От давайте розкажіть, чим ви займаєтеся, і потім ми ще переглянемо коротенький сюжетик, для того, щоб глядачі більше зрозуміли. Будь ласка. Всім доброго вечора. Так, я представляю наш історичний факультет Тернопільського національного педагогічного університету. Це маленький факультет, але факультет, який майже за рік часу навіть більше зробив стільки, що ну, можемо стати в рівних разом із громадськими організаціями. Тому що... Давайте зразу скажемо, чому такий активний історичний факультет, не тому що він тільки історичний. З історичного пішли викладачі, добровольцями. Справді, в нас є на кого рівнятися. На фронт, і відповідно, ну, в них місія вже така, якщо там одні на фронті, то інші тут повинні допомагати. У нас справді є на кого рівнятися, якраз хотіла сказати, вже майже півроку, а може і більше, добровольцями пішли на передову 2 наших викладачі, професор, доктор історичних наук, завідувач кафедри стародавньої і середньовічної історії Зуляк Іван Степанович, пішов також доцент кафедри історії України, наш ще один викладач, і
справді це люди, які показали нам приклад. Ми недавно з ними зустрічалися, вони до нас приїхали і розповіли, що там робиться, і розказали, чи дійсно приїжджають до них волонтери. Це було основне питання, яке ми їм задавали, чи бувають у вас волонтери. Для прикладу, Іван Степанович служить у 80-й десантно-штурмовій бригаді, фактично на передовій, і він каже, що волонтерів вони бачили рідко. Каже, я, можливо, особисто не бачу, можливо, мене тоді не було, але бачив рідко. І він сказав, чого їм найбільше треба. Сказав, що в першу чергу це маскувальні сітки. Є в них ще радянські, які розсипаються, які зовсім не відповідають вже ніяким стандартам. І тому це один з основних напрямків, над яким ми працюємо. Це маскувальні сітки. Хочу назвати числа, можливо, невеликі, але за попередній навчальний рік ми сплели сітки на більше 1000 квадратних метрів. Все руками наших студентів. Спочатку із організацією «Майбутнє України» вони привозили нам сітки, тканину. Цей навчальний рік вже більше 600 квадратних метрів сітки, і це вже робимо ми самі. Тобто і сітки, і матерію ми закупляємо в Харкові. До речі, після виходу сюжету про наш факультет, жіночка в той же вечір, буквально за годину після сюжету, ми ще залишалися на факультеті, вона вже принесла 2 пакети, скажімо, білизни для того, щоб в'язати сітки, тобто відкликаються люди моментально, що дуже приємно. Сітки – це в першу чергу, це Кіцак Володимир Миронович, він нас координує цей процес, теж викладач. В'яжемо шкарпетки, тому що теж приїхали бійці і подякували нам за шкарпетки, тому що тепло. Зв'язали за цей рік більше 500 пар, відправили, хлопці дякують, розміра вгадували, телефонують. Ну, приємно. Це те, що можемо зробити своїми руками, як студенти. Ну і, звичайно, їжа. І хоча... Скільки осіб до цієї активної роботи задіяно? Так, загалом. Загалом, ну, весь факультет. В нас небагато, в нас більше 200 студентів, тобто мало, але весь факультет і викладачі. Тобто, людей небагато, але ми робимо, що можемо. В нас є невелика ініціативна група, і от викладачі наші сказали, що, в принципі, їжу вони мають. Тобто, і залежно яка, звичайно, бригада, і їх годують. Але чого хочеться, це, звичайно, домашньої їжі. Тому оці вже славнозвісні пряники, які пекли, то відправляємо щотижня, а то й поки кілька разів на тиждень величезними партіями. У нас є також Ірина Віталіївна Ракович, наша це волонтерка вже зі стажем, яким ми дуже дякуємо, яка нас цього навчила. Тобто, в першу чергу робимо те, що можемо. Відправляємо і смаколики, відправляємо теплі речі, збираємо кришечки, ну, все, що можемо. Скажіть, будь ласка, а ви запитували тих військових, з якими контактували, от, виробити сітки, тобто, наскільки я розумію, це найбільше, на що витрачається ваш весь величезний ресурс, який можливо задіяти. Чи держава дає ці сітки військовим? Нам ми запитали, нам сказали, що сітки, да, є, але які це сітки? Володимир Любомирович, ще один боєць, нам розказав, що в нього артилерійська бригада, і він розказав, що сітки їм видали, але ці сітки такі, що накрили техніку, пішов дощ, або вони так трошки постояли, а тоді прийшли, лишилась тільки основа. Тобто сітки посипалися, ще старі радянські сітки. Ну, не було чого. Те, що ми відправляли 80-ту бригаду, то Іван Степанович приніс нам прапор, ну, чи хоругву, скажу так історичним терміном, на якій було написано «Ніхто крім нас», і командир цієї бригади особисто висловив подяку нашим викладачам і нам, всім студентам, за ті сітки і ту нашу роботу, тому що справді немає цього. Кажуть, що те, що видали, дійсно видали, але це вже дуже, ну, дуже старе, дуже давнє, і ним неможливо користуватися. Відправили всі, і білі, і кольорові, кажуть, що і там і сніг трохи випав, можна користуватися будь-якими. Я вам дякую. Я одразу попрошу наших режисерів підготувати відеоматеріал про той історичний факультет, щоб ми подивилися цей сюжет, будемо знати вже більше, і, можливо, до вас знову ж таки більше людей ще прийде і дадуть матеріали для того, щоб зробити сітки. Понад 1500 квадратних метрів захисної сітки відправили цього року на передову студенти історичного факультету.
Музей стародавньої історії перетворився тут на склад, так би мовити, на військову базу. Сітки основи закупляють у Харкові. Простині, тканину приносять студенти, знайомі й друзі. Ідея виникла в'язати сітки в нас ще на початку 15-го року. Побачили, як в'яжуть львів'яни. Зрештою, наші теж є знайомі там, які сказали, що чого-чого, а сіток наша армія не має, а якщо має, то ще радянські. А вони розраховані на боротьбу з літаками-розвідниками, які знімають з 11 кілометрів. Відповідно, від безпілотників вони практично захищають занадто рідко. Володимир Кіцак, як натхненний керівник цього волонтерського проєкту на історичному факультеті, не лише добре організовує роботу, а й за свій кошт закуповує матеріали, фарби і сітки. До праці залучив усю родину. І далі ці простині або когось попрошу, або сам в рюкзаку везу додому. У мене 4 здоровенних 40-літрових баняки, як кажуть, в Галичині. В Сумах купую фарбу на 1000 гривень різних кольорів. І далі тихими сімейними вечорами, з сім'єю, у мене жінка 4 дітей, ми їх варимо, полощимо і розвішимо. Треба допомагати бійцям. Все, що в наших силах, ми тут виконуємо. Ми розуміємо, що вони відстоюють наш спокій, наш мир там, а ми в свою чергу маємо їх підтримати тут. Оскільки відбувається така ситуація на сході, ми як свідомі українці, які патріоти, своїми силами намагаємось допомогти і те, що можемо, те й робимо. Плетемо сітки, залишаємося після пар, не доїдаємо, але ми розуміємо, що навіть і одна сітка, якщо вона врятує життя однієї людини, це вартує того. Минулого року ми плели зелені сітки такі, щоб підходили, ну, по сезону. Цього року вже білі. Ну, вже зима настає. Абсолютно добровільно, кожен по бажанню хоче. Після занять сьогодні ми відсиділи 4 пари і зараз плетемо ці сітки. Ми розуміємо, що крім нас цього ніхто не зробить. Викладачі нас підтримують, допомагають нам, вони нас групують. Без них ми цього не зробили. Понад 300 вовняних шкарпеток сплели студенти-історики разом зі своєю викладачкою Оксаною Ятищук. Жінка ще з минулої зими не випускає плетиво із рук. Я в порушення всякої трудової дисципліни і на раді факультету, і от на перерві, як є час, сідаю і плету, і дівчатка в нас так само. От, наші вояки, от Іван Степанович приїхав, каже, дуже втішені, були шкарпетками, дуже всі дякували, казали, що дуже теплі. А теплі, тому що ми їх в'яжемо з душею. Духмяне, медове імбирне печиво – ще один волонтерський цех на історичному. Випікають вдома, на факультеті розмальовують. Тисячі пряників до новорічно-різдвяних свят надійдуть на передову. Це медово-імбирні прянички, там біля 10 спецій. І от саме тому таке, ну, домашній затишок смаком меду і любові ми хочемо передати хлопцям. Ну і, звичайно, побажати їм, щоб ці свята принесли мир і спокій в країну. Це Ірина Віталіївна нам показала, навчила, навіть формочки на сьогодні теж дала. Почнемо тісто на всі заходи, які тільки можна, на ярмарки, хто? Кекси, пряники розмальовані. Перепробували дуже багато рецептів, але вибираємо тільки найкраще для наших бійців, адже хочемо, щоб вони харчувалися дуже смачними нашими домашніми пряничками, щоб хоч трошки розбавити їхню армійську кухню домашнім теплом. З любов'ю і ніжністю створюють студенти-історики й вітальні листівки для наших вояків. У них аромат свята і подих вітчини. Отже, так працюють студенти-волонтери. Знаю, що Христя має що додати до цієї теми. Коли студенти-волонтери почали тільки робити ці сітки, то, ну, з нами спілкуються хлопці з майбутньої України, так? І вони на початках частково, ну, частково багато брали матерії, яку ми здобували в другій лікарні простині, в обласній лікарні ми просили простині, сітки також придбавали. Для цієї. І тоді вони вже передавали вам, і ви вже там все просто руками своїми, це все докупки творили з них ці сітки. То вдяка також і лікарням, і прохання до них, коли вони мають якісь лишки, якісь непотрібну білизну, то можуть зносити чи до нас, чи на історичний факультет, то однозначно робляться сітки
Там. А коли білизна не зовсім зношена, то можна нести до нас на пошиття маск-халатів. І якщо в когось ще дома залишилися, я зразу так, знаєте, як справжній волонтер. Якщо в когось вдома залишилися ще залишки ситцевої тканини, кольорової або білої, будемо вам безмежно вдячні, тому що почали знову шити маскувальні халати, а спідню білизну для хлопців найгламурнішу, найестетичнішу, там рожеві трусики в білий горошок і так далі, ми продовжуємо шити цілий рік, тому що білизна хлопцям насправді дуже потрібна. Дякую. Звичайно, я хотіла теж подякувати «Майбутнє України», тому що ми разом з ними починали. Вони фактично навчили нас робити ці сітки, хоча приклад брали з львів'ян, тому що в них спочатку була така традиція. А зараз дійсно хочеться, щоб люди трошки помогли, тому що вже всі з дому принесли вже, що було і старе, і що нове вже було, теж принесли і викладачі, і ми. Тому якщо в когось є щось вдома, все ми фарбуємо. Тобто можна різних кольорів, а ми вже фарбуємо тоді в ті кольори, які нам треба. Ну, звичайно, і можливо нитки для того, щоб в'язати шкарпетки. А може вже і самі шкарпетки хтось десь зв'язав, тому приходьте, ми допоможемо з відправкою, тому що, звичайно, і відправки дорого обходяться. Ну, чекаємо людей, які охочі. Ми кожен день працюємо, та і зараз ще вже на канікулах теж відкрито, тому приходьте, дякуємо. Дякуємо. Ну, ми тут зараз так говоримо про проблеми, так? Проблема у нас, думаю, найбільша в тому, що засоби масової інформації і влада постійно нагадує людям, і що сама не хоче цього робити, нагадує людям, що нас, навіть не говорячи, що у нас війна, назва називається це все так банально АТО, вони там, президент 6 числа дуже виразно сказав, що він же все виграв. 4-го, бо я телефон тоді розбив. Ну, 4-го. Всі все виграли, ЗМІ показують, що в нас все добре, в нас перемир'я, в нас ніде не стріляють, нікого цей. Але банально в нас була перев'язка на госпіталі. Ну, за одну ніч. Розійшлося там 3 тонни перев'язки. І госпіталі просять. І тобто сьогодні ми знову розуміємо, чи в нас вже все закінчилось, чи в нас все було, тільки в нас по телевізору все дуже, скажу вам чесно, телевізору не бачив вже рік. Вас подивився, як він виглядає. Ром, ну, мене... Тобто оцей потік, що лиється з телевізором на вуха людей, що в нас все гладко, в нас все чисто, в нас все добре. Ми вже все виграли. Могли б і без волонтерів, але то би було довше. Ром, у мене просто є питання ще до Порошенка нашого. Питання в чому? Нам дуже буквально людям вливають в мозги, що в нас все гладко. Можна... Тобто, єдине, що от коли там ще ми розуміємо, що держава там не справляється, чи справляється, але не так, як треба. Але коли б люди ще, ми розуміємо, видихли все, люди ще приносили, допомагали, то зараз, на даний момент, допомога від простого населення дуже різко зменшена. Тобто мінімально. Там різними способами заробляємо. Правдами, неправдами, вишиваємо, печемо, продаємо, перепродуємо. Як тільки може бути, так це робимо. Щоб заробити гроші під конкретні вимоги хлопців. Давайте я перерву на цьому, що заробляємо, бо продають навіть лоти волонтерів. Ми знімали сюжет про це. У мене ще є просто по цій темі. Я попрошу зараз дати цей сюжет, а потім ми поговоримо. У нас на логістичний центр допомоги бійцям АТО було дуже багато звернень і на гарячу лінію, і коли наші волонтери бувають на сході, що хлопцям бракує бензопил. Вони досить вартісні і вони не видаються їм по державному забезпеченню. От, і тому виникла така ідея, як би цікаво і корисно зібрати на певну кількість бензопил необхідну суму коштів. І ми 25 листопада запустили на нашій сторінці у Фейсбук такий благодійний аукціон «Побачення з волонтером».
На аукціоні представили 15 лотів. Майже усі вони – волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО. На кожного знайшовся купець. Світлана Шпилик працює викладачем Тернопільського національного технічного університету. 350 гривень вона заплатила за побачення із волонтером Тарасом Германом, який був одним із засновників логістичного центру допомоги бійцям АТО. Жінка каже, що готова була заплатити більше, бо Тарас – людина, у якої є чого повчитися. Перш за все, це було з метою допомогти армії, тому що час від часу я намагаюся бути чимось корисна, або працею, або там, коли получається грошима, і відклала певну суму, і так співпало, що почула про таку цікаву акцію, мені стало, ну, зацікавилася і вирішила прийняти участь. Чому Тарас? Тому що він був один з засновників центру допомоги бійцям АТО, логістичного центру, і як власне, в першу чергу хотіла задати таке запитання, що може керувати людиною, яка мотивація може бути в людини, щоб стільки часу, стільки зусиль, стільки душевного тепла приділяти благодійній діяльності. Тарас Герман також радий новому знайомству. Чоловік розповідає, що часто робота волонтера виснажує, а цей аукціон і можливість заробити гроші, і відпочити за чашкою кави та приємною розмовою. Раніше ми просто з головою були в роботі і було настільки багато, зараз ми її, можливо, трішки систематизували, можливо, краще зробили, можливо, справді, чуть-чуть вже і менше ще є така потреба в затребуваність і, можливо, і менші можливості до допомоги, тобто, власне, не стрибнеш вище голови. Але приємно, що є люди, які готові за спілкування з нами, які цікавляться тим, які хочуть нас побачити, з нами почути, бо багато, хто каже, що ми вже всіх надоїли, бо по всіх екранах більше, ніж політики, світимося, і напевно, вже скоро всі в мери і в політики підуть, так? Але, ну, власне, спасибі тим людям, і приємно, що сьогодні маю можливість спілкуватися з пані Світланою. Сьогодні, я думаю, про гарно проведемо вечір, познайомимося, можливо, далі будемо спілкуватися, співпрацювати по моментах, по роботі. Пані Віра для зустрічі обрала Назара Смика. Першим ділом я хотіла допомогти нашим волонтерам в їхній справі, яку вони вже роблять на протязі більше року. У них є стремління щось поміняти в кращу сторону в цьому житті, в кращу сторону в політичній ситуації нашій країні. Ну, тому я вибрала це. Я є представник цивільного корпусу АЗОВ в Тернопільщині. Ми займаємося тим, що підготовуємо молодих людей до, скажімо так, якщо так прямо, то до можливої війни, скажімо так. Тобто ми їх військово, тобто патріотично в такому дусі розвиваємо. Волонтерством займаємося, в принципі, зараз тільки для полку АЗОВ. А волонтер Назар Хамуляк пішов на побачення за гроші з власною дружиною. Вона купила зустріч з ним за 250 гривень. Ми всі в Фейсбуці, ми всі слідкуємо за тим, хто що постить. І мені мій друг кинув в повідомлення інформацію, лот номер 5 Хамуляк Назар. Ну, як кожна дружина, думаю, на що розігрується і кому розігрується. Ну, я вже тоді дізналася про акцію від логістичного центру, подивилася всі лоти, побачила, послідкувала за ставками. Не зробити ставку на найкращого волонтера неможливо було. Я перебивала, звичайно, були ставки, але я їх перебивала. І якого числа був останній день? Я не пам'ятаю, яке це було число, але я пам'ятаю, що я до 12-ї години дочекалася. І так 23:59 останню ставку зробила і лягла спокійно спати. Назар, скільки вже? Другий рік? Півтора. Півтора року волонтер. В мене брат на сході двоюрідний, ми допомагаємо. Неодноразово те, що Назар волонтер, не означає, що ми матеріально не допомагаємо. Тобто з кошелька гроші теж йдуть не якісь великі, але те, що можемо, на картку того ж самого логістичного центру регулярно. І це от ще одна можливість перекинути гроші. То чому цього не зробити? Назар Хамуляк розповідає, що таким аукціоном волонтери нагадують людям, що військові потребують нашої підтримки. Наближається Новий рік, наближається Різдво, ми всі будемо святкувати в колі сім'ї, в теплі, в затишку, а війна іде, там все як було. Сьогодні новини були, що терористи взяли ще одне село під свій контроль, там з боєм, не з боєм, це треба пам'ятати.
50 євро за побачення з волонтером Ольгою Раківською та 300 доларів за зустріч з Богданом Кіндієм заплатили іноземці. Тож Оля та Богдан на свої побачення все ще чекають. Швидше всього вони відбудуться влітку, коли із зарубіжжя приїдуть їхні покупці. Волонтери раді, що аукціон побачень у Тернополі зацікавив багатьох. І завдяки небайдужим людям бійцям вдасться передати близько 10 бензопил. Хотілося би звернутися до тернополян, незважаючи на цю картинку, яку вам показують по телебаченні, хлопці стоять на передовій, хлопці несуть бойове чергування. Хотілося би попросити вас трошки бути активнішими, тому що за рік часу дуже багато чого помінялося. Ми реально рік тому ми могли питання з заправкою вирішити за 10 хвилин. Мої знайомі минулого тижня поїхали, а до цього вони 3 тижні шукали 300 літрів солярки. І такі питання хотілося б, щоб люди зверталися і в самооборону, і Автомайдан, і логістичний центр, де тільки могли, і допомагали, тому що ми в основному залежимо тільки від вас. Дякую. Але у мене одразу таке запитання, а що робити, от ми звертаємося до людей, щоб були активніші, що робити, щоб влада була активніша в цьому напрямку? Міністерство оборони і так далі. Як налагодити оцей якийсь контроль роботи? Тому що ніби з одного боку гроші то є якісь і виділяються. Ви розуміли, тобто контроль. Міністерство оборони започаткувало волонтерський польовий десант «Сармат». Якби дуже все класно, але не повністю дозволили. Але туди якби відібрали теж наші самий супер-супер волонтер Зірка Бирюков, контролює то все, і туди відбиралися люди, які, скажімо, йому до душі угодні. Тобто таких придурків, як я, туди не пускають. І нам сказали також, вже відбір закритий. Коли ми там вже набрали достатню кількість тобто людей. Тобто мали зайти з кожної області представники, з нашої області не зайшов ніхто. Рома, я тебе виправив, там розумних не хочуть бачити. Коли до нас приїхали... Ну, Богдан, давайте дискусію не робити. Коли студії, до нас приїхав Літвіріді, Олексій, нам пообіцяли він одне, нам зробили говорив інше. Спочатку про це, про саме про це, саме про Сармат. А в кінцевому результаті вони зробили... центр підтримки учасників АТО. А це є дуже класно, це дуже все на одні плечі. Це дуже хороший центр, але це зовсім не то, що, в принципі, ми очікували. Тобто, що має робити Сармат? Сармат має контролювати по забезпеченню. Ми виїжджаємо, так як волонтери, в поля, ми дивимося, кому чого не вистачає і по яких причинах це не вистачає. Тобто, і дожимаємо склади, дожимаємо прапорщиків, зампотилів, щоб в певний підрозділ видали то-то, то-то, то-то. Цим займаються, якісь люди займаються. Що вони роблять? Декому допомагають. Дійсно, є таке, допомагають все. Але це, скажімо так, є волонтери, які їздять тільки до своїх. Тобто свої гаразд, живуть. Ну от дивіться, ви ну, логістичний, самооборона, Автомайдан не тільки до своїх їздять, так? Тобто ви, я знаю, що... Ми їздимо тільки до чужих. Ви їздите по всій лінії, як коли, зрештою, у вас є різні цілі, але намагається до різних достукатися, і ви цю інформацію маєте. Хто яку має потребу? Чи можна цю інформацію опублікувати, скажімо, в ЗМІ і надсилати зразу в Міністерство оборони. І через ЗМІ був би такий контроль. Тобто вони нас не почують. Вони нас не почують. Тобто ви песиміст. Ви песиміст. Я не песиміст. Вихід має бути. Будь ласка, надаємо слово в іншій студії, почуємо там слово. Я підтверджую, що ніхто не хоче чути. Вони, може, це роблять, але тільки на паперах. Але по реальності цього по факту немає. Будь ласка, з Автомайдану висловіться. Потрібно, будь ласка, за що? Йдеться про те, чи можна от їздити Автомайдан, самооборона і логістичний на передову. Мають цю інформацію, яку потреби мають бійці. Чи неможливо було би так, не тільки от в ЗМІ цього прилюднили, але одразу на список бригади, потреби і її передавати в Міністерство оборони, для того, щоб все ж таки активізувати не тільки жителів
України чи конкретно жителів Тернопільщини, щоб допомагали, але щоб влада шукала можливості допомогти. Ви думаєте передати на Міністерство оборони і це дасть якусь користь? Я не знаю, але вихід має бути. Ні, ми працюємо інакше, ми працюємо напряму. Дзвонять військові і кажуть, от у нас поламався генератор. Ми через два дні відправляємо його новою поштою або машиною, або самі їдемо, або як інакше. Тобто гаразд, ми працюємо по потребі. Ситуація в наступному. Давайте я вже... Хай людина договорить, будь ласка. Будь ласка. Тобто я вважаю, що передати на Міністерство оборони, воно нічого не дасть. Нам треба ставати самим і працювати. Надіятися на Міністерство оборони, ну ми бачимо сьогоднішній результат. Ну що вони можуть? Ставиться питання, якщо так без перестанку буде народ утримувати армію, то чи наведеться коли-небудь порядок в забезпеченні цієї армії? Я в це не вірю. Тобто я більше вірю в тотальний контроль. Звісно, тому потрібно робити ініціативні групи, Міністерство оборони, в які вводити з кожної області там, по два представника, вводити польових волонтерів, так як вони почали робити. Але, щоб йшов контроль над ними, а то, виходить, хтось собі зробив щось, він собі своїх контролює, він своїх забезпечує. А всі інші, як то кажуть в нас в країні... Чи не можна, щоб волонтери вимагали власне зміни тих, хто волонтерів, ротації тих волонтерів, які вже там нібито контролюють чи контролюють справді? Бо мені здається, що тут чинник повинен бути постійна ротація цих людей. Для того, щоб не було. Вони не хочуть чути. Вони це хто? Навіть ті, що вже зайшли в Сармат, з ними говориться, з ними спілкується, вони не чують. Тобто ви можете набрати номер телефону, подзвонити. Звичайно. Є ще інша ситуація. Буває ситуація, коли ми до них дзвонимо, вони таки чують, але... Вони щось роблять, але не... Є ще інша ситуація. Навіть коли ті самі волонтери приїжджають десь туди на передову, їх не допускають до того, щоб перевірити цю наявність в військових потреб. Є такі також ситуації. Не так багато підрозділів, не так багато бригад. Кожен з якоюсь певною бригадою має дуже якісь хороші стосунки. Тобто є підрозділ, в який я приїжджаю, і я бачу там зміни на краще, на гірше кожну поїздку. Тобто я вхожий всюди, і навіть вплоть до того, що старшина відкриє склад, я подивлюсь, що в них є. Тобто треба розділити так, щоб люди відповідали за якийсь там певний енний підрозділ і давали інформацію звітам, тоді буде якийсь толк. Просписувати. Бо тому що якщо ми з копом поїхали там від А до Я, в одному тобі покажуть, скажуть, от у нас біда, а інші не... Будь ласка, говоріть, а говоріть швидко, тому що у нас... Доброго дня вам всім, слава Україні. Героям слава. Мене, напевно, не впізнали, може вже впізнали. Впізнали. Привіт, Ігорко. Я хотів би вам сказати таку штуку, Ігор, що коли була котел в Дебальцево, і були люди, які введені були в Міністерство оборони, нас там стоять от люди, які підтвердять вам, нам приходили смски від бійців станції Рідкодуб, які нам присилали і казали, ви знаєте, по нас вже російські танки їздять. Ми звертались тоді в Міністерство оборони, дійшли до Рачкової, і щоб ви собі розуміли, ми всі були тоді, нас обізвали, що ми, значить, маніпулятори, що ми садимо страшний кіпіш, і ці люди, які там зараз воюють, вони просто не розібрались. То я вам хочу просто сказати, якщо, от там зараз мої товариші скажуть, що я завжди говорю, що ми занадто швидко кидались допомагати державі, вони не цінують життя наше, вони не цінують життя бійців, вони рахують, що мами ще народять. Ви вибачайте, що я не прийшов на програму сьогодні, не встиг. Я ціную все те, що ви робите, але часто вам скажу, я не знаю, доки хватить ваших сил і наших сил. І тримайтеся, будьте всі разом, не знаю, що ще зможемо, те зробимо. Але від держави нічого не чекайте, нічого доброго не буде. Дякую. Дякую, Ігор. Хотілося б тебе додати, друже. Проста річ, елементарна річ. Якщо попросити волонтера по якійсь потребі, чи це одяг, чи це генератор, чи це бензопилка, це скоріше вирішиться. Це питання рішається день-два.
при сьогоднішніх наших можливостях, при сьогоднішніх кількості друзів, які кожен день відправляються як маршрутки з Тернополя, ми любий догруз, ми докидаємо машину, ми кажемо куди, і це відправляється, це доставляється. До держави звертатися. Я не пам'ятаю, яка бригада. Це мій друг, він стояв село Денжникове, а він сам з Мишкович, Віктор, може ти мене бачиш зараз. Він до мене звернувся з таким питанням: Сергій, чому я маю після року служби здати каремат, здати форму, здати наколінники, якщо в мене половина погоріла, половина спорчена, а керівництво військової частини сказало, якщо у вас це знищене, будь ласка, компенсуйте це грошима. Тобто людина, яка вже демобілізована, відслужила рік, повинна компенсувати, віддати то, що їм дала держава. То простіше взяти це волонтера, попросити і нікому нічим не бути зобов'язаним. На жаль, такі випадки є, і вони не поодинокі. Тут трошечки інакше. Оце, що сказав, то, що вони там списують, потрібно, щоб хлопці навчилися правильно писати рапорти. Тобто пишеться акт списання на певну суму, але це треба писати. Нас привикли всього. Армія є чітко, ну, скажімо так, чітко від А до Я. Тобто є певні... Така проблема виникає тільки виникає. В тому випадку, якщо не було правильно написано... Якщо взагалі не було знищення писати цього майна. Ну, тобто кожен старшина, кожен цей, от зараз йде закриття поточного року. Всі старшини, всі відповідальні особи пишуть акти списання того майна чи того БК, яке було використане там в певний час. Якщо він цього не зробив, цього немає. Тому потім розподіл падає на хлопців. Це, скажімо, не в питаннях цьому, це в неправильному знанні законів, скажімо. Ну, гаразд, нас залишається менше 5 хвилин, і я би ще хотів тему, яку я обіцяв, що ми ще таки порушимо, це, власне, робота з демобілізованими і з сім'ями тих, які загинули. Тобто, це те нове в масштабі, яке з'явилося в 2015 році в пункті робота волонтерів. От, який, пані Лілі, ви трішки більше скажете, тобто, який напрямок сьогодні курується державою? Ви частково і так би мовити, в тому центрі працюєте, який утворений державою. Але з іншого боку, це велика частина курується, власне, теж волонтерами, тому що я знаю, що збираються кошти і для сім'ї, і для дітей, для оздоровлення. Державою, і для... По великому рахунку, дуже багато чого ми робимо самі, так як далі, так як робили, та ми практично є волонтери, навіть будучи на посаді радника губернатора, я ж не отримую ні копійки, свідомо відмовилася від зарплати, тому що інші люди, які мали працювати в центрі, про оплату їхньої праці не йшлося і через те, і не шкодую, тому що нічого так не ціную, як власну незалежність. З'явилося дуже багато. По-перше, з'явилося те, що повертаються хлопці, повертаються, як правило, з травмованою психікою. І навіть хлопці, коли ви це заперечуєте, повірте, нам зі сторони це видно. І це теж це дуже велика проблема. Там, де можемо, рішаємо самі. Дуже часто є ситуації. Слава Богу, в нас є купа реабілітаційних центрів. У нас в Тернополі дуже хороший реабілітаційний центр на базі психлікарні. В нас є 4 санаторії в межах області. В нас повністю атошники статус УБД забезпечується медикаментами в лікарнях, слава Богу. Якщо десь атошника, який має корочку УБД, з вас вимагають оплатити собі ліки або будь-які інші побори в лікарнях, будь ласка, звертайтеся, мій номер телефона висить там на купі бордів і так далі. Можу ще раз сказати, 098-596-2680. Тобто ці питання вирішуються. Питання психологічної допомоги, була налагоджена лінія гарячої, лінія довіри. Тобто ви телефонуєте, або ми знаємо, тобто нам відомо про те, що ви потребуєте, є потреба психологу, ми переадресовуємо ваш номер телефона психологу, з вами працюють. Є юристи-волонтери, які допомагають вирішити питання з документами, з отриманням тих самих земельних ділянок. Тобто я не юрист, я багато чого не знаю. І цим нас займається Микола Северин і Зиновій Омелянович. На них переадресовуємо ці питання. За психологічну допомогу безмежно вдячна Саші Ніздрень. Без неї би точно цей напрямок розвалився. Ну і
те, що стосується інших соціальних пільг, тобто комунальна комунальні проплати, отримання земельних ділянок. Зараз дуже активно над цим працюємо, не будемо розкривати всі карти, чекайте, далі буде продовження. Вдячна всім, хто підставляє плече, хто приходить. І до того ж, шановні учасники АТО, не дивуйтеся, коли до вас телефонують наші волонтери, проводять анкетування для того, щоб знати детальніше і точніше ваші потреби, тому що виявляється дуже багато речей, власне, по учасниках АТО ми можемо закрити за рахунок держави. Є випадки, коли, знову ж таки, те стосується родини, сім'ї учасника АТО, або виникає якась інша форс-мажорна ситуація, яку ми не можемо вирішити за рахунок державного бюджету, тоді включаємо наші старі волонтерські методи і таким чином закриваємо ті питання. На сьогоднішній день це важливо, тому я продовжу. Є кілька ситуацій дуже кричущих, які потребують допомоги тернополян і на які, на жаль, не поширюються. Тобто в одному випадку йдеться про родину полоненого, і в двох випадках йдеться про онкохворих бійців, онкохворих родичів учасників АТО. Потрібна допомога там, де можемо, закриваємо самі, але дуже в багатьох випадках, повірте, без вашої допомоги ми просто нічого не зробимо. У нас обмежений час, хотілося б ще трошки додати інформації. Так. Всім бійцям, всім демобілізованим, які мене чують зараз, і родичам, будь ласка, перекажіть, звертайтеся по своїх місцях, в департаменти соцзахисту, в районного. Вам надасться повна інформація по всіх ваших правах, по всіх ваших пільгах. Тобто в Тернополі є пан Боярський Вадим Андрійович, будь ласка, ОДА звертається. У нас в Тернополі немає на даний момент стоматологічного крісла, яке має забезпечувати бійців протезуванням. Є, Ми працюємо зараз, вже є. І так? Давно. А ну тиждень тому я не чув цю інформацію. Є, зараз нам дуже необхідно буде... Госпіталь. У нас в Тернополі немає госпіталю. У нас немає де лікувати, де хороших зібрати лікарів, які пройшли АТО, які пройшли Афганістан, які знають, що роблять. Тобто військові травми – це є набагато інакше, ніж побутові травми. Нам треба їх де всіх зібрати. Зараз будемо працювати над госпіталем. А щодо ваших пільг, я сам дуже багато чого знав, чого навіть немає в пресі чи в якихось посібниках, ходячи по соцзахисті і які права, які першочерговості і в поліклініках, як воно все відбувається, як безкоштовно. Тому, будь ласка, звертайтеся. Можете особисто до мене, я можу свій номер телефону сказати, 067. 340-16-39, назвати Сергій Чайковський, телефонуйте, будь ласка, будемо допомагати, чим зможемо. А проблем, я бачу, у нас дуже багато, що впереді чекає. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли сьогодні в ефір. І всім дякую, хто телефонував і хто нас дивився. Сили вам на майбутній 2016 рік у вашій роботі. Бувайте здорові!